купа сміття, так вона ще мала, а через два дня вона буде дуже велика. Ще тиждень тому ситуація поруч із сміттєзбиральним контейнерним майданчиком, що розташований між будинками номер 6 по вулиці Рекордній та Добролюбова 1, виглядала так. Листя осінню, літом бананки пусті, коробки пластикові і всі точки, стихійні ринки і стихійні точки продажі овочів і фруктів вечором, коли закриваються. То, що вони не реалізували, вони все приносять сюди. Подібна ситуація зі стихійним сміттєзвалищем не перший рік, розповідає місцева жителька Олена. Ну, зараз от вивезли його, через деякий час от мастер стоїть і каже, а я сюди будуть возити, мені адміністрація дозволила. Таракани я вже мовчу, особливо літом, коли тепло. Вони ходять, вони отут ходять, і ходиш, а він біжить по дорозі. Крысы. Крысы – это серьезно. Я вижу, соседки видели, летом, среди бела дня, вот здесь вот проходит, вот так, она идет не спеша, хороший такой пацюк. Місцеві жителі зверталися до контакт-центру 1580. Смітник прибирають, але згодом ситуація повторюється. Місяць тому писали листа секретареві Запорізької міської ради. Писала Куртєву, відповіді не було. Просим прекратить делать свалку или, пускай как раньше было, привозили вот этот ковш огромный для вывоза бытового вот мусора. Этого, вот, когда делают ремонт. Поставьте вы там. Є проблематика даної території – це накопичення опалого листя та гілля, в деяких випадках і будівельного сміття на території, яка прилегла до контейнерного майданчику. До повноважень районної адміністрації відноситься вивіз опалого листя та гілля по мірі накопичення. У цьому році укладено договір з підрядною організацією, та на минулому тижні двічі було вивезено опале листя та гілля. На кінець минулого тижня територія була в належному санітарному стані. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.